Повністю погоджуюсь. Тому сьогоднішнього дня я взяла відпустку, і ми з моїми батьками їдемо у гори. Будемо жити в будинку. Їдемо ми з моїми батьками. Друзі, дуже дякую за вашу підтримку. Я почала свою першу освітою футболом вчителькою Україні. Приїхали до батьків, покажу їх квартиру, яку вони тут з нуля собі організували в Бруклін. Заїхали з мамою теж подорожі. Купити овочей, фрукти. Ми розвідники, ми є. Вторая армія міра, з ким воюють.